День заходи центрального району Миколаєва перевіряють 10 нарядів поліцейських. В кожному по 2-3 людини. Їхня задача – не допустити порушення карантинних заходів. Дозволено працювати продовольчим магазинам, аптекам, банкам. Заборонено робити в ці дні таким магазинам, які продають одяг, взуття. Правопорушникам загрожує накладання штрафу від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. Рухаємося проспектом Центральним. Заклади, робота яких заборонена відповідно до постанови Кабінету міністрів України, не працюють. На дверях таблички зачинено, чи замовлення приймаються в онлайн-режимі. На вулиці Соборній кілька магазинів відчинені. Власники пояснюють, прибирають приміщення чи здійснюють переоблік товарів. Ми тільки прийшли, зараз отримуємо товар, щоб ми завтра були чим працювати. Працює цього дня кав'ярня «Філіжанка». Відповідно до постанови, заклади харчування можуть здійснювати роботу, але з обмеженнями. Відвідувачів всередину не пускають, замовлення приймають на відстані. Працюємо тільки на доставку або на виніс, тобто люди не заходять до середини приміщення. Все тільки тут, кнопочка виклику людини з бару, ми виходимо, питаємо, що захоче замовити. QR-меню працюємо, не працюємо з бумажним меню, тільки так. І все, робимо замовлення, у нас все по санітарним нормам, температура приміряється перед початком робочого дня. Як бачите, перчатки, маски. Магазини взуття, одягу зачинені. Ресторани та кафе працюють на виніс. Всередині закладів відвідувачів немає. А от магазин декоративної косметики та побутової хімії «Простор» працює у звичайному режимі. Заклад відчинений, а всередині близько 10 покупців. Адміністратор магазину каже, мають дозвіл. Правоохоронці перевіряють документи. В постанові 641 там буде указано, указано у вас, що вироби медичного призначення. Там повинно бути у вас в магазині бути більше 60% виробів медичного призначення. Тому ваш магазин, він сюди не відноситься взагалі. Працювати магазин не повинен. На адміністратора закладу складають адміністративний протокол. Покупців просять завершити покупки. Ні, ми будемо закриватися. Ми прямо зараз закриємо магазин. Співробітниками центрального ВП ГУНП було здійснено рейд у магазині «Простор». Ми зафіксували факт, що магазин працював і та порушував карантин вихідного дня, норми. Зайшовши до магазину, ми побачили, що там знаходяться люди. Підійшли до адміністратора та попросили усунути цей недолік. Люди покинули приміщення. Поспілкувавшись з адміністратором магазину, було проведено профілактичну бесіду та складено адмінпротокол щодо порушення норм карантину. У центральному районі протягом 2 днів було залучено близько 20 нарядів правоохоронців. У суботу було задіяно 10 нарядів, по 2-3 чоловіка, які під час відпрацювання з 8 години ранку до 20 години вечора склали 6 протоколів. Також було 3 наряди, які відпрацьовували з 20 години до 8 ранку. Під час патрулювання в нічний час правопорушень виявлено не було. Сьогодні в неділю також співробітники центрального відділу поліції заступили на відпрацювання території центрального району. Також залучилось понад 10 осіб. На даний час співробітниками центрального складено один протокол за порушення статті 44 прим. 3 Кодексу України про адмінправопорушення. Протоколи направлять до суду. Загалом станом на 12:00 в Миколаївській області виявлено 40 порушень карантину вихідного дня. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.